куточок матері та дитини можуть облаштувати у будівлі Верховної Ради. Несподівано, так? Про це вже попросили жінки-депутатки. Кімнату пропонують розташувати на місці однієї з кафешок. Да, неплохо. Но тут же возникает вопрос, где же теперь будут есть депутаты? Абзац провел расследование и выяснил, кто из чиновников обедает пастой, простите, с морепродуктами в эти тяжелые времена, а кто носит из дома судочки. Ну и чем перекусывает сам мэр Киева Виталий Кличко. Смотрим. В Києві пообідати за одним столом з депутатом може хто завгодно. Причому заплатити за це – копійки. Не вірите? Ходіть зі мною, у мене якраз обід з депутатом. Іду я в місце, де трапезують депутати Київської міської і обласної ради. І навіть сам мер столиці – Віталій Кличко. Це їдалка Київради, і саме сюди можуть приходити на обід не лише чиновники, а й прості смертні. Ну, так заявляють самі працівники закладу. Але чи так це насправді, я перевірю трішки пізніше. Красота! Кажуть, ремонт недавно зробили. До речі, про ремонт. Бідолашні депутати Київради потерпали від нашестя тарганів. Такі фото публікували у себе в соцмережах, поки їдалку не закрили на дезінфекцію. А те, що депутати скаржились, що тут брудно і лазять таракани, це правда було чи це вже? Ну, це вже так, пройшло. Зробили ремонт, провели всі міри дезінфекції. Депутати щасливі зараз? Зараз, да. Це Світлана, шеф-повар депутатської харчевні. Хвалиться, що не лише тарганів випроводили. Добавили просто цвітів, поставили акваріум, поставили нову лінію роздачі, ми добавили. От ремонт в основному пройшов по внутрішнім поміщенням. Помінялись пліти, витяжки, більш сучасні. Освіжили і меню. Тепер, окрім стандартної картоплі і котлети, чиновники можуть влаштувати свято шлунку італійською і французькою кухнею. Салат капре. У нас є. Тут він, напевно, найдорожчий зі всіх. Найдорожчий, так. Да. 30 да. гривень? Да. А скільки в ресторані коштує такий салат? Ну, порядка 70 гривень. На ціни депутатам гріх жалітись. Салатики від 10 гривень. Виглядають пристойно і навіть гарно пахнуть. Світлана, окрім депутатської їдалки, працює в ресторані. Тому і тут старається готувати страви високої кухні. Міді, середземноморська кухня, м'ясо по-угорськи, телятина з апельсинами, з чорносливом. Від такого меню в мене аж очі розбігаються. Чого тільки варті 8 видів млинців? Це лосось? А для вибагливих клієнтів є суперпропозиція. Можна замовити собі пасту бешамель. А-ля бешамель. А-ля тому що це... немножечко у нас другий соус свій. Не зовсім класичний бешамель, ми спробуємо говядину і з авторським соусом. 45 гривень да. і 15 хвилин чекати. Як я вже казала, в депутатську харчевню двері відчинені всім бажаючим. Час перевірити, чи так це насправді. На вулиці вже чекає студент Василь, який спробує пройти сюди попоїсти. Побачимо, чи не затримає його на вході охорона. А часто до вас приходить Кличко? Часто. А що він їсть? Ну, я не запам'ятала, що. Він бере стандартну гречневу кашу, біточки і салат здоров'я. Мені і самі закрутило поїсти, як мер. Кличко, у нас є салат здоров'я, отакий простенький, з бурячків. А можна мені, будь ласка, обід Кличка? Ви можете так назвати, до речі, комплексний обід. От я і бізнес-ідею підкинула. 24 гривні. Обід Віталія Кличка коштує всього 24 гривні. От так от, економ-варіант. Всі економлять. Навіть мери. Сказати, що від обіду Кличка я отримала море задоволення, не можу. Студентський биток жирнуватий, а гречка, як на мене, без смаку. У мене смаки з Віталієм Кличком взагалі не співпадають. Я не люблю чорнослив, який тут є. Піду краще замовлю собі пасту з морепродуктами. Зате оператору Олегу, схоже, такий обід зайшов на ура. Смачно. Я такий, як Кличко. А можна мені замовити пасту Адріано з морепродуктами? 15 хвилин чекати, так? Включаю таймер, перевірю, чи дійсно не доведеться чекати довше. А поки йду за десертом. Пане Коте, 10 гривень. Де таке ви бачили? Оцініть, який вибір солодких наїдків. І ціни теж адекватні. Мафіни по 9 гривень, наполеон і сиркові десерти по 15. Ого! Боже, це 8 хвилин. Як ви так швидко її приготували? Так на кухні роблять скоро.
Порція така величезна, що можна 5 таких, як я, нагодувати. Паста Адріано, яка коштує 45 гривень. Після смачного обіду напросилася заглянути на кухню. Вас пахне шоколадом. Світлана вже 12 років працює на депутатській кухні і добре знає смаки чиновників. За 12 років наскільки змінилося меню для депутатів? Ну, асортимент дуже розширився. Повертаюсь у зал. Мого знайомого студента Василя досі немає. Тому вирішила дізнатись, чи проходять сюди прості смертні, чи це все депутати. А ви працюєте, так? Так, тільки не сімейні, я просто. Я вас заступила. Стейк смачний? Дуже. А скільки коштує? 85 гривень. Більшість відвідувачів таки депутати. Я не депутат. Це не публічне, можна мені? А ви просто приходите сюди поїсти? Так. Да. Як з роботи чи студент? З роботи. Ви працюєте тут в Київраді? Так. Ви якраз обідаєте, так? Що будете замовляти? Побачиш. Секрет кличка – салат здоров'я. Капуста. Ні. Бурячок. Бурячок. Страшно. Поки бігала, дивіться, хто прийшов. Як тебе пропустили? Нормально? Так, да, все просто. Я собі пройшов спокійно, дивився. Василь – студент, але в майбутньому хоче стати депутатом. Про те, що в трапезну київських чиновників можна заходити всім бажаючим, чує вперше. Не завжди з депутатом, що в них така класна столовка? Трішки так, тому що в них санітарні деякі умови, звісно, краще. Я з Василем заходила в його студентську їдалку. Асортимент в 10 разів менший. О, такі столи, як на весіллі. Я тебе подала. В їдальні Василя страви виглядають не так презентабельно, а ціни... На відсотків 20, може, дешевше. Каже, якось навіть образливо, що і студентам, і депутатам за їжу платити доводиться однаково. Стипендія студента там близько 800 гривень, а в депутата 5 чи 6 і вище. Тому от 17,50 для мене це вже це якась кипічина. Ну, тепер і Василь, і ви знаєте, що їсти дешево і шиком можна не тільки депутатам. Капрези і спагетті а-ля бешамель доступні всім. Олю, які там капрези чи спагетті з бешамель? У Львівській міській раді взагалі нема їдальні. То чи не пухнуть з голоду чиновники? Ви не їсте? І чи не сів мер на дієту через відсутність їдалки? Я, в принципі, фактично не їм м'яса. Я з'ясую. На годиннику перша дня, час обідати. Та не встигла я зайти в міську раду, як чиновники почали блискавично вилітати з приміщення. Виявилось, більшість поспішають у кафе. А дорого зараз перекусити? Ну, 45-50 гривень. Якщо б ми канапки носили, ми б взагалі тут не вижили з тою нервовою роботою по 12 годин. О, бачу, вже хтось піцею затоварився. З моцарелою, з сирами. Наскільки це працівники? Бо я бачу, вона дуже велика. Це на... Сімьох. Три піци коштують 300 гривень. Ну, не дешево. Але я таки знайшла департаменти, які їдять у режимі супереконом. Добрий день. Добрий день. У вас обід? Так. О, ми вчасно. Якщо не секрет, чим обідаєте? Все, що має. Та не канапками єдиними. Хоч із невеликим бажанням та ексклюзивно мені, жінки привідкрили чиновницький холодильник. Перець є. Перець фарширований? Так. Це ви готували? Так. Такі перчики. Червоний і зелений. Був жовтий, але вже нема. Вже хто з'їв? Цікаво, може і мер собі з дому судочки приносить. Іду до нього. Для мене на обід завжди має бути добрий борщ або добра зупа, має бути хороший салат або, наприклад, якась хороша каша. Перша година бамкне. Ви встигаєте кудись піти в кафе поїсти чи ви їсте за робочим столом? За робочим столом буває дуже рідко, коли взагалі немає часу, то я прошу, щоб мені якийсь там салат принесли. А так то зазвичай у кафе? В принципі, так. А гроші скільки тратите? По знижках, наприклад, 50-60 гривень. Мер каже, що їдальні тут нема вже років 10, але проблеми в тому не бачить, бо в приміщенні міськради недавно відкрилось кафе. Він туди теж заходить. Але чи по кишені воно іншим чиновникам? Три бізнес-ланчі у нас кожен день. Так, і вони вибирають. Це можна вибрати. Салат з капусти, борщ, свинина в медово-гірчичному соці, картопля по-селянськи, хліб, узвар, чай.
Коротше, ланч без усіляких понтів і коштує 62 гривні. Але для працівників міськради знижка – аж 5 гривень. Я так прикинула, якщо кожного дня ходити, то понад 1000 гривень набіжить. А це немало. Але адміністратор мене заспокоїла. Сюди працівники заходять рідко. А зазвичай скільки може бути часу? Нема дуже багато. Сьогодні, зараз, напевно, може було. От зараз, бачите, немає. Та буває 10 осіб, буває 20. Від відсутності їдальні львівські чиновники точно не страждають. Чого-чого, а кафешок у Львові куди не плюнь. Якщо добре пошукати, можна ланч і дешевше 50 гривень знайти. Простым горожанам в столовую Харьковского горсовета вход заказан, как и в сам горсовет. Депутаты здесь в гордом одиночестве, под охраной милиции. Мимо мышь не пробежит, но я-то просочилась. Что в повестке дня у депутатов я узнала, теперь узнаю, что же у них в меню. В столовой вовсю готовятся ко встрече депутатов, а мне явно не рады. Я ж-то не депутат, а тут с этим строго. Тут вот видны котлеты по-киевски. А почему вы так делаете? Ну это же столовая, собственно, любой харьковчанин может, получается, не может. Ну что ж, иду к буфету. Может, там меню найду. Буфетчица убежала и оставила на столе, вот, видимо, пицца. То выглядит она уже не очень хорошо. Обсохла пицца. Меню в столовой горсовета незатейливое. Вот такое вот написанное от руки на листике А4. Здесь первые блюда, они все по 13 гривен. Есть на выбор гарниры 6-7 гривен. Это рис, пшеничная каша. Ассортимент мясных блюд столовой горсовета, он действительно большой. Стоит все совершенно недорого. От 8 гривен можно взять котлетку куриную или даже свиную. И до 17 гривен. Самая дорогая – это свиная отбивная. А здесь у нас салатики. Ну, конечно же, куда без шубы, она стоит 6 гривен. Оливье по 8. Дороже 8 гривен я здесь ничего не вижу. Так дешево. Нигде в Харькове покушать точно не получится. Самое главное, чтобы это было, знаете, с аппетитом. Вот аппетит у меня есть. Ну так вообще отлично. Для человека с аппетитом тут же Клондайк. Но мэр заходит к вам сюда? Что нет, любит больше всего? Нет. Нет? Неужели мэр из дома в лоточках носит? Или бутербродиками перебивается? С такими-то ценами тут можно завтракать, обедать и ужинать, еще и домой на всю семью затариваться. А у меня как раз оператор голодный. Паш, ты очень хочешь кушать? Да. Ну вот, вы слышали? Мужчина голодный, покормите, пожалуйста. Пока мы закрыты, сейчас. С часу? А вот на дверях написано с 10. Да и женщина какая-то спокойно обедает. Нас обслужить не хотят. Не знаю, что за дискриминация. Ну, хоть на условия депутатских трапез посмотрю. Специального помещения для того, чтобы помыть руки, у депутатов нет. Рукомойники находятся в предбаннике перед входом в основной зал кафе. А рядом какое-то, ну, совсем не депутатское, видавшее виды полотенечко. Роскошью здесь точно не пахнет. А пыль для депутатов жалеют вытереть. Даже картина и то не картина вовсе, а фотография в пластиковой рамке. Не скажу, что мне далось это просто, но заказ я все-таки сделала. На первое заказала борщик, на второе жаркое. Ждем. Выглядит депутатский обед по-харьковски просто отлично. Очень вкусно. Пахнет. 34 гривны. 34 гривны. Это первое, второе, третье и компот. Да. Спасибо вам большое. Вот напрасно вы от нас спрятались. Как вас зовут? Меня зовут Инна. Инна. Вот, хоть наконец-то мы познакомились с Инной, хоть в конце нашего визита, но все-таки познакомились. Так що не треба заздрити депутатам, можна їсти з ними за одним столом. В Києві так точно. Тільки от є один нюанс. Пам'ятаєте, депутати Київради скаржили, що у них було нашестя тарганів. Тоді їх їдалку закрили і тарганів потруїли. Це вже так, просто. І все би було добре, якби в об'єктив нашої камери підступно не вліз він.